У глухий кут зайшли представники країн світової організації торгівлі. Під час міністерської зустрічі у Буенос-Айресі представники країн-членів навіть не змогли підписати підсумкову декларацію. Під час чотириденних перемовин говорили про регулювання субсидій у сільському господарстві, риболовлі, про електронну комерцію, інвестиції та ринки послуг. Більше про торгівлю у глобальному масштабі та місце України у цій системі ми поговоримо із Олексієм Геращенком, експертом з питань економіки. Я вас вітаю. Вітаю. Ну що ж не так склалося у Буенос-Айресі? Сайресі, що країни-члени СОТ навіть не спромоглися підписати підсумкову декларацію. Щоб відповісти на це питання, я почну з того, чим є світова організація торгівлі. Власне, це такий великий клуб, куди на сьогоднішній день входять переважна більшість країн світу. І що він дає? Він дає можливість усувати бар'єри у міжнародній торгівлі. Тобто, чому Україна хотіла вступити у світову організацію торгівлі, дуже довго цього прагнула, виконувала певні вимоги, тому що це давало можливість не отримувати певні мита на українську продукцію, коли вона постачається на іноземні ринки. Відповідно, правила нібито мають бути рівними для всіх, але з іншого боку, ті країни, які вже розвинуті, які мають потужні економіки, для них такі умови, коли давайте грати всі на рівних, вони є більш привабливими. Ті країни, які розвиваються, вони все ж таки хочуть мати якісь запобіжники, вони кажуть, ми ще слабкі, ми країни, що розвиваються, дайте нам якісь додаткові пільги, пільгові умови. І та ситуація, яка є фактично, що чергове засідання, буквально зібрався весь світ і не домовився. 164 країни. Так, 164 країни, майже весь світ зібрався і ні до чого з великим рахунком не домовились. Це великий конфлікт полягає навколо того, чим є економіка Китаю. Тобто економіка Китаю з точки зору визначень світової організації торгівлі, вона належить до тих країн, економіка яких тільки розвивається. А тобто, Китай наполягає, щоб її визнали ринковою? Навпаки. Китаю такий статус є вигідним в світовій організації торгівлі. Чому? Тому що він дає можливість певним чином вводити преференції для своїх виробників, обкладати митами іноземні товари, тобто захищати свій ринок і сприяти експорту. Той самий дешевий китайський імпорт, яким тобто, так не задоволюємося. І відповідно є ситуація, що це з одного боку друга економіка світу після США, але на відміну від всіх решти економік, вона має особливий статус, який дає там певні преференції у торгівлі. Відповідно, США, Японія, яку Китай потіснив з третього місця, там Німеччина, вони кажуть про те, що давайте грати хоча б з Китаєм на рівних правилах. І те, що ми бачимо фактично недомовленості, які є, це от така от гра велетнів. Тобто велетні у вигляді Китаю з одного боку і інших розвинутих країн з іншого боку не змогли певним чином домовитись. Зрозуміло. Звучали натяки також про те, що СОТ треба реформувати. Які варіанти, як можна реформувати таку організацію? Взагалі, тут ситуація така, що СОТ, передтеча СОТ ще почалася після Другої світової війни, була така певна асоціація, угода про митні тарифи, вона проіснувала 50 років, потім перетворилася на світову організацію торгівлі. Зараз в цілому світі взагалі трошки спостерігається відхід від таких ідей глобалізації і більше перехід до того, що країни намагаються впроваджувати ті чи інші торгівельні обмеження. Тому багато хто не задоволений СОТ, тобто СОТ за великим рахунком як ідея того, що це абсолютно вільна торгівля, тобто що всі учасники, незалежно від того, звідки походить той чи інший товар, що з ним відбувається, вони всі повинні мати доступ однаковий до ринку. Умовно кажучи, от сьогодні на розгляді в Україні є законопроект «Купуй українське, плати українцям», але він також вступає в протиріччя з самою ідеєю СОТ, що це, відповідно, порушує
доступ однаковий до інших ринків. І відповідно, от такі от дії, вони характерні зараз для багатьох країн світу. І треба розуміти, що коли ти щось захищаєш своє, то хтось буде захищатися від тебе. А ідея суд в тому, щоб ніхто ні від кого не захищався, нехай воно буде за певними правилами конкурентними. Тобто є абсолютно однакові правила, так, ми робимо з них невеликі визначення на якийсь недовготерміновий період для країн, які менш розвинуті, але в цілому правила для всіх однакові. Тобто захист власного ринку – це відмова від ідеї СОТ за великими. Тому багато країн, вони кажуть про те, тобто чому кажуть про реформування? Тому що конкретно країна щось не влаштовує. Вона хотіла б мати інші умови, іншу частку на світовій арені, збільшити свою частку. Але відсотків 100, якого не може кожен збільшити. Тобто якщо в когось частка збільшується, то в когось обов'язково вона має впасти. І це, звісно, не влаштовує країну. Говорили також про те, що СОТ зараз більше переймається судовими тяганинами, тобто перетворилися на такий собі торговий арбітраж. Ось що ви думаєте з цього приводу? Ну, за великим рахунком, так. Треба розуміти, що як тільки складається прецедент, тобто в нас в Україні так само може бути прийнятий той чи інший нормативний акт, і відповідно він витіснить того чи іншого іноземного постачальника з цього ринку. І цей постачальник одразу ж буде ініціювати ті чи інші розслідування, судові тяганини через уряд своєї країни, що порушуються певні міждержавні угоди, в тому числі угоди участі в світовій організації торгівлі. Тобто от кількість цих судових тяганин, вона пов'язана з тим процесом, про який я казав, що зараз в цілому в світі є деякий такий відхід, корекція від тренду глобалізації до тренду захисту власного ринку. Її задають і сучасні президенти. Да? Тобто, ми там, навіть знаємо одного такого. Тобто той же самий Дональд Трамп, він фактично виходить з різного роду багатосторонніх угод. Він каже про те, фактично СОТ – це багатосторонні угоди. Він каже, мене це не обходить, ми хочемо з кожною країною домовлятися окремо, не хочемо ми всіх тих асоціацій і всього решти. Тобто коли президент найбільш потужної країни світу чинить таку політику, це знаходить відображення в діях інших країн. Якщо ми там подивимося на світ, там Росія, Туреччина, Великобританія, Сполучені Штати Америки, процеси в Європі, то все більшу вагу саме зараз мають такі національні сили, які за те, щоб обмежити участь от в такого плану міждержавних об'єднаннях на користь певного закриття кордонів. Якщо конкретніше, не змогли дійти згоди щодо зниження субсидій у секторі сільського господарства, риболовлі, в чому там суть, і Україна. Тут, як це пов'язано з Україною, як на аграрну державу впливають ці правила? Ну, поки що, я думаю, України це не сильно буде торкатися, хоча ми знаємо, що от у нас нещодавно був ухвалений бюджет, і там так само є певна строчка, яка виділяє дотації агровиробникам. В принципі, це за певних умов також може бути підставою щодо, як це фактично працює. Ви даєте дотацію своєму виробнику, він постачає на іноземні ринки свою продукцію за більш низькою ціною. Тобто, умовно кажучи, без цієї дотації він продавав би там за 100 гривень, а з дотацією він згоден продати і за 80. Але та країна проводить в себе розслідування, каже, ні, вони без дотації постачали би не за 100, не за 80, тому ми до їх 80 ще накрутимо таке антидемпінгове мито 20, щоб вони не мали переваги за рахунок цієї дотації. Наша країна або інша країна тоді йде в той же самий СОТ і каже, ви дивіться, що робиться, мою продукцію не допускають до якихось ринків, вводять ті чи інші додаткові мита і починаються оці конфлікти і ці от судові тяганини. Щодо сільського господарства, в принципі, воно більшість країн, напевно, використовує ті чи інші дотації для сільського
господарства, це більше демографічне питання. Тобто є в цілому урбанізація, люди з сіл, селищ переїжджають в міста, великі міста, відповідно, щоб якось тримати цей процес, отримати, в принципі, в багатьох країнах світу сільське господарство має, ну, це така соціальна ще сфера, щоб фактично, як зробити так, щоб цей процес не був занадто швидким, щоб не було такого навантаження на міську інфраструктуру. Датується сільське господарство, але, знову ж таки, це суперечить правилам і принципам СОТ, коли має бути вільна конкуренція, в кого краща ціна, хто ефективніший, і нехай він буде більше представлений. Ну і відповідно Китай з великим населенням, з величезним аграрним ринком, з величезними, знову ж таки, потребами щодо там захисту свого сільського господарства і недопущення там агропродукції багатьох інших держав на свій ринок, він, власне, відстоює ту політику, яка вигідна йому і яка, можливо, не сприймається іншими країнами. У нас дуже мало часу залишається, ось коли ви говорили про демпінг. В Євросоюзі наприкінці цього року запрацюють нові правила. Тобто вони відмовилися визнавати, розділяти країни ринкові, неринкові, і ну, стосовно цього і не будуть, тобто, мити там, демпінг. Це якось, ці правила йдуть у розріз із СОТ, і Україна постраждає від цього чи ні? Ну, Україна, в принципі, не має постраждати. Тут питання в тому, що дійсно і Євросоюз має певні запобіжники щодо захисту, часткового захисту свого ринку. Ми знаємо, що деякі види нашої продукції, вони обмежено постачаються на європейський ринок в межах певних квот. Тобто, ну, і ці квоти вичерпуються буквально так, на початку року. На деякі продукти квоти дуже швидко вичерпуються, тому це постійний діалог про збільшення квот. Тому тут ситуація така, що це дійсно сили, які грають в різні боки. Одна сила, яка про те, що давайте жити в глобальному світі, інша сила, давайте жити в своєму світі, нехай він буде просто часткою цього глобального світу. Тому фактично ця політика СОТ негативно не має вплинути на український експорт. Український експорт зростає в Євросоюз досить непоганими темпами. Це ще не такі видатні суми, але я думаю, що і в наступному році експорт Євросоюз зростатиме. Але за кожним видом продукції це окрема розмова, окрема політика щодо допуску на відповідно ринки країн ЄС.